кофі. Тупий баран, сюди йди! Скільки часу до штурму? Готовність 30 секунд. Мені потрібен звук. Звук! Мікрофон, мені потрібен мікрофон. Мікрофон! Мені потрібен мікрофон! Увага! Говорить полковник Попадюк. Терорист Середюк. Відпустіть заручника, складіть зброю і виходьте по одному. Я не терорист! Терорист Середюк. Я з терористами переговорів не веду. Давайтеся і відпустіть зятя. Не знаю я ніякого зятя! Весілля не було і не буде! Тато, як ти можеш? Ти ж мені слово дав! Нічого не знаю, нема в мене ніякого зятя! Це в тебе доньки більше немає! Що ти сказала? Ти що чув? Або ти нас благословляєш, або... Наступ! Дорогі мої Катруся і Франсуа. Як то кажуть, бонжур, камон сава. Що? Яка сова? У них у Франції так вітаються. Слухай, я до твоїх вареників не лізу, і ти до моєї дипломатії не лізь. Зародюки! Ви що там показилися зі своєю сіллю та хлібом? Французьку делегацію треба зустрічати круасаном з пармезаном. А що це ви, Тарасе Адамовичу, сусідському щастю заздрите? Як можна, Василь Романович? Я просто переживаю, щоб ваш майбутній зять не образився і не покинув вашу родину. Ну, ваш зять вас не покинув, от і за мого не переймайтеся. У нас з вами чудові доньки. Моя в Сорбоні навчається, ваша теж. Хачапурі продає. Таких маємо дітей. Люблять екзотику. Ну, ви теж зрівняли олів'є з оджикою. У мене не просто зять, європеєць. А не азіат, як у деяких. Романович, тобі карту подарувати? Вірменія не Азія. Ашот хоч і не схожий, але теж європеєць. В окуліста давно був. В Європі нема такого чорнозему. Ніч, яка місячна, зоряна, ясна, я віно хоч горки збирай. Відеко на я, відеко. Правильно співати. Кохана я. Чудово. Кохаю тебе. Віде кохана я. А що ти понаписував тут? Ти дивишся, коли ти щось пишеш. По телевізору казали, якщо в хаті помітили темну пляму, то це небезпечний грибок. Просто у них сонця багато. Генетика така. Ага. От і буде у тебе по подвір'ю через пару років бігати така генетика і дідом називати. Чи як там їх? Тичтембек? Та пішов ти в сраку! Тарасжан, ідемо обідати. Я такий ламаджо приготував. Пальчики оближеш. А інші нехай голодні сидять. Ходім. Я тобі так скажу, Тарас Джан. Якби моя дочка додому таку чурчхелу привела, я б їх обох прибив.
ти реальний крейзі. Якби то був я, то нахезав би в штани. Справжній екстрим буде завтра. Ми летимо одружуватись до Катрін додому. Що? А де моє запрошення? Зачекай, ти реально хочеш поїхати в її країну? Україна фантастична країна. Дивись, що я знайшов про неї в інтернеті. Жесть, оце дупа. Жестяна дупа. Дивись. А оце моє улюблене. Тем временем Украина скатывается в средневековье. Вот так сегодня праздновали на Майдане Независимости. Парад открывал лично президент Украины. Сорян, чувак, але забудь про моє запрошення. Зрозумій, якби я там був, то нахезав би у штани. І Катрін там жила, уявляєш? Я вже хочу туди. Судячи з відео, вони застрягли десь у середньовіччі. Так отож, це мега-екстрим. І я вже 3 місяці готуюся до поїздки, вчу їхню мову. Круто. Знаєш, як українською буде крейзі? Як? Alors, пришеликувати. Круто, так багато букв. Прикольно, скажи. Франику, досить вже хвалитися своїм відео. Чому? Ходімо, скоро мама буде у скайпі. Мама? Коли я вже поговорю з твоїм батьком? Ну, розумієш, у нас є така традиція. Поки мама не дозволить, батько нареченої не може бачити зятя. Бачиш? А їхні традиції – це взагалі розрив мозку. Божевілля, щоб я нахизав штани. Бувай, чувак, бувай. Захарчику, ну що так довго? Ще Франсуа подумає, що ми не пунктуальні. Добре, що ця залізяка взагалі включається. Ти обіцяла, що тато купить нормальний комп'ютер. Зараз якраз акція. Давай, включай вже. Дивись, цей монстр зараз по знижці. Синочок, я в тому нічого не розумію. Покажи батькові. Ясно. Ось твоя Катя. Привіт, донечко! Привіт, мам! Як ви там? У нас все добре. Чекаємо, коли ви нарешті приїдете. Сама ніяк не дочекаюсь. Але вже завтра обійму і тебе, і тата. А, до речі, ти вже показала йому фото Франсуа? Франсуа, кажеш. Що, здається, непогано. Француз як француз. І я так думаю. У нас, звичайно, є і краще, але такий вже її вибір. Що, повірила? Та у нашої Катрусеньки бездоганний смак. Ти поглянь, які обличчя, які розумні очі. Справжній європеєць. І мені так подобається. Милий такий. І співає гарно. Мабуть. Піду Тараса порадую. Хай бачать, як середюки до Європи йдуть. Невже таки сказав? Слово в слово. Радий аж пищить. Клас. Так давай його зараз Франсуа і познайомлю. Клич тата сюди. Так той, доню, нема його. Він зараз на роботі. Там в них в музеї миші завелись і згризли чучело кота. Відомстили за своїх. Доню, оце приїдете і сама познайомиш. О, Господи, а хто це до нас прийшов? Мій улюблений зятик. Салют, мама, як справи? Справи чудово, справи. А от мій зятик приїде, буде ще краще. Дорогенький, як твоя інтернатура? Добре, мерсі. Ма, уявляєш, Франсуа взяв до себе асистентом найкращий кардіохірург Парижу. Ти бачиш, який він у тебе розумничок. Діти, я така за вас рада. Все, мам, до завтра, нам ще речі збирати. Так, щасливої дороги, дітки. Пока. Splash, waves on that, you can feel it in your mind, you can feel it. Splash. Дякую. Франсуа, я вже зібралася. А це тобі для чого?
А ще я взяв аптечку з набором хірургічних інструментів, сонячні акумулятори, опріснювач води та сигнальні вогні. Любий, тільки не ображайся, але все це не потрібно. Без цього сучасна людина в екстремальній країні, де немає цивілізації, як там по-вашому? Хто тобі таке сказав? У нас нормальна країна, ще не Франція, але... Заспокойся, я добре дослідив Україну в інтернеті. До того ж порадився з Жаном. І? Батьківщину не обирають, тобі немає чого соромитись. Мої предки, як бачиш, теж не зовсім французи. Гаразд. Думаю, Україна стане для тебе сюрпризом. Я теж. Дідько, ліки від малярії. Василь Романович, ви не сумнівайтесь, все пройде на найвищому рівні. Мені не треба на найвищому, мені треба на європейському. Ти що, волосся фарбуєш? Я? Ні. Столи поставимо буквою Г. Я так і знав. А тут у нас шведський стіл, О, пивний стіл, десертний стіл і козацький стіл. це провал. Або, як ми їх називаємо, німецький стіл, французький стіл і стіл Welcome to Ukraine. Як кажуть, а свято де? А свято тут. Прекрасно. Стоп. А це що таке? Тут місце молодих. Така традиція. Ви що, не розумієте, що на нас буде дивитись вся Франція? Тепер зрозумів? Все поміняємо. Ну, як вам? Це зовсім інше діло. Це європейський рівень. Стиль, лофт. Ну, тут я спокійний, а що шоу-програма? Відомі не тільки в нашому районі. Знаменитий гурт Яблунівські самоцвіти. Господи. Але я врахував вікопомність події і на честь такого свята зробив ребрендинг. Вуаля! Рок-гурт Маніфік Фантастік. Браво! Дякую, хлопці. А що нам каже концертна програма? А яблука падали, падали яблука. Яблука падали в наші. Браво! Браво! Чудово. Скажіть, а у вашому репертуарі є французькі пісні? Звичайно, є. Дуже романтична пісня Джо Дассена «Ескітус n'existe pas». І? І багато інших, які стануть для всіх приємним сюрпризом. Василь Романович, залишилось головне питання. Не переживайте, гроші є. Та я й не сумнівався. Є питання стосовно райдер. Райдер не питання. А що це? У нас, артистів, заведено домовлятися про умови праці. Транспорт, розміщення, харчування. Назарчику, ну які між нами можуть бути райдери? Ну, але ж це по-європейськи. Ну, до Європи ми поки не дійшли, тому тільки аванс. Картки приймаєте? Перехожа. Що там? Це Ашотік придумав до вареників перець чилі додавати для пікантності. От свиня криворука. Будеш сам свої шмотки стирати. Чуєш ти? Зараз підеш і сама все постираєш. Зрозуміла? Що ти
Ти сказав, візьмеш сам постираєш, понятно? Є сюди чи ні? Скажи їм щось, а вони так всю хату розвалять. Пропади вона пропадом, ця твоя хата. Може, нарешті виберемось з цього села. Районний центр. Прекрасні краєвиди. Повітря свіже. Та коли це все закінчиться? Ти мене пиляєш постійно, ці двоє роблять, що хочуть. У Василя щастя в домі. За що мені ці муки? Що ти скиглиш? Ну що ти хочеш? Я хочу бути господарем в своїй хаті, щоб мене всі слухали! Смачного. Вилазь вже звідти, господар. Салат без перцю. О, а хтось казав, що з батьками знайомитись не страшно, що не переживає. Я не переживаю. І для нашого останнього дня в Парижі українська романтична вечеря з легким французьким акцентом. Ти ж не тільки кардіологію вчив. Харчові отруєння проходили. Ну все. Так, сьогодні в меню ресторану ля козачок. Вареники з соусом бешамель, крученики з равликами і голубці з жабячими лапками. Прекрасно. Навіть не знаю, з чого почати. Може, я твого батька таким здивую? Ні, Смачна вечеря – запорука чоловічої дружби. не треба тата так дивувати. Франику, просто мій тато не дуже любить сюрпризи. Він у мене трішки олдскульний. Зрозуміло. Знаєш, я робив в своєму житті багато безумних речей, коли життя висіло на волосині. Але реально страшно. Було тільки раз, коли я зізнався в коханні і чекав на твою відповідь. Ти найкращий, найромантичніший хлопець у світі. І навіть якщо весь світ скаже ні, я все одно тебе кохатиму. Слухай, а може зустрінемо його Марсельєзою? А? Що? Марсельєза. Майонезу немає. Та я не про їжу, я про пісню. Котику, не треба пісню, я і так засну. Слухай, може зробимо червону доріжку, як в Каннах? Канів далеко, давай краще в Моршин. Та я не про те. Слухай, згадав. Що? Нам же той. Рано вставати. Спи давай, сновидо. Ой, доця. О, де він? Хай живе та процвітається дім та його господар. Як ви свою прислугу надресирували? Ай! Який розумник, нашу мову вивчив. І де, чортяка, твій шеф? Тату, який шеф? Ну, шеф, бос, начальство, я не знаю, як це по-французьки. Де Франсуа? Клич сюди мого зятя! Хай не ховається за парканом! Франсуа! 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 Батьку, ви реально прийшли в куваті? Франсуа, це я. Слухай, ти, Еді Мерфі, пожартували і досить, а? Не хвилюйся, я керівництво попрошу, щоб тобі премію виділили за артистизм. А тепер давай, клич мого зятя.
Де Франсуа? Може тут? Франсуа! Ау! Де він? Тату, заспокойся. Що ви зробили з моїм Франсуа? Сталося невеличке непорозуміння. Так, мамо? В мене там пиріжки підгорають. Вже підгоріли. Ах, ви зрадники. Я вимагаю надати мені нормального зятя французького виробництва, а не якусь підробку. Тату, я кохаю Франсуа. А вже ж, кохайтеся, чорнобриві, не з москалями. Не смій ганьбити велику поезію. Думаєш, навчили говорити по-нашому і все? Татко благословить? Василь Сердюк не продається! Значить так, це мій хлопець, я його кохаю, це мій вибір, і ти повинен його поважати. Та я... Твоє виховання, чого мовчиш? Я вам... Розмова не закінчена! Мамо, а чого тато чекає на винника? І я просто злякалася, розумієш? Я не думала, що такий скандал. Доню, вибач. Ви так швидко і голосно говорили, що я не все зрозумів. Чому твій батько так кричав? Це просто такий наш звичай. Тато перед весіллям повинен востаннє покричати на доньку, бо в майбутньому на неї буде кричати чоловік. Традиція. Але ви з мама ридаєте. Перед весіллям наречена повинна наплакати 2 глечики сліз. От я їй просто допомагаю. Традиція. Що? Чому ви не попередили? Я б зняв цей дикий звичай на відео. Ну де ти, а? Ну де ти шляєшся? Я тебе так чекав. Я тобі таку зустріч організував, а ти? Чорнявая циганка, чом си полюбила, чорнявого Іванка. Та то якийсь Катрусін знайомий. Проїжджав недалеко, завітав у гості. Ненадовго. Я так теж колись себе тішив. А Шотік продасть тюльпани і поїде собі. Ага. Просто іноді треба бути справжнім чоловіком і, можливо, навіть гупнути по столу. Ти ж мене знаєш. Я і гупав, і кричав, і сварився, і що? Жінки так закрутять, як їм треба. Так що змирися і готуй весілля. Що? Та щоб мене, Василя Середюка, краєзнавця, діяча мистецтв забули, а пам'ятали як Ваську Середюка, який свою рідну доньку, свою квітоньку віддав оцьому? Та ніколи, ти чуєш? Цього весілля не буде. А що ти зробиш? А от зараз побачиш. Піду і все зроблю. Дорогі мої Катруся і ти, зять. Пробачте за те, що трошки пошумів. Це все через стрес. Просто звалило щастя, як вугілля на голову. Я розумію, така несподіванка. Я і так весь на нервах через ваше весілля. Для мене ж головне це щастя моєї доні. Батку, ви напрочуд сентиментальний. Я бачу, відпочили вже з дороги. Тож давайте до роботи, перевіримо, чи все готово до весілля. Так ти ж наче вчора вже ходив. А я і сьогодні наче ходжу. Дякувати Богу, здоров'я дозволяє. От і діточок відведу. Це ж ваше свято, вам все й вирішувати. А на весіллі будуть якісь давні українські традиції? А як же? Все буде, як у наших дідів-прадідів. Хай благословить Бог цю родину і дасть діточок цілий козацький полк. Розкажи мені, смертко, чом до тебе так далеко, чарівна моя.
і Франсуа теж не в захваті. А це що? Господи, людоньки добрі, тільки погляньте на це. Тепер зрозуміло, чому у вас столи стоять буквою «Г». Але, Василь Романович, Додуматись тільки, а? Шведський стіл. Ти хоч знаєш, які відносини у французів зі Швецією? Ні. Не підготувався. А це що таке? Доню, ти таке у Франції бачила? Ні. Гарний концепт. Чув? В Європі вже ніхто не вішає молдавські коври, тільки іспанські. Ні, ресторан не готовий. Панове музиканти, маю одне єдине запитання. У когось із вас є музична освіта? А музична школа враховується? Де ти їх набрав? Ні, я розумію, родичам допомагати потрібно, але всьому є розумні межі. ви ж послухайте, як вони грають. На чому? На цьому? А сертифікат якості є? А завезено легально? У мене будуть гості з податкової? Дітки, на вашому весіллі музики не буде. Але буде шоу-програма. А яблука падали, падали яблука, яблука падали в наші. Достатньо. Та ви навіть не дослухали. Але враження склалося. І як правильно сказав мій чорнобровий гість, і тут я підтримую совок і шароварщина. Що? Де ваша експресія? Де подача? Ви ж співаєте людям. Це ви просто ще не чули наше «Ескетю n'existe pas». Підведемо підсумки. Шоу-програми немає, тамади немає. Тату, ну не гарно так з артистами. Я тебе прошу. Ну, які то артисти? У них навіть райдера нема. Василь Романович. Як кажуть у нас у Франції, оревуар. Тату, ну навіщо ти так? Що тепер робити? Катрусенько, не хвилюйся, весілля все одно буде. Татко все організує. Через місяць, а то через 2. Коли? Точно, краще через рік. Весілля не День Незалежності, можна трошки і перенести. Батьку, на який грець ми приїхали? Нам треба шлюбуватися. Ну, ти такий запальний, нетерплячий. Свято на все життя і готуватись тиждень, циркачі. Катрін, весілля переноситься? Сюди я приїхала Катериною Середюк, а поїду Катериною Бомиян. Ну що, ми інших у ресторану не знайдемо? Вибачте, що втручаюсь. Абсолютно випадково дещо почув і ось що скажу. Ресторани то жлобство. Qu'est-ce que c'est, жлобство? Ви що, мені не вірите? Так воно Ольки спитайте. Олька! Ну що? Ану сюди, бігом. От скажи, чому ми твоє весілля гуляли не в ресторані, а у нас тут у дворі? То що ти жлоб? Тому що так весілля, що наші діди гуляли. О, це українська традиція. Стародавня. А в принципі, це гарна ідея. В ресторані спекотно, а на вулиці свіженько. Слухайте, а ми б могли б за шутіком нормально вас затарити. Соки, води, алкоголь. Клас. От тільки двір у нас маленький, всі гості можуть не влізти. Є кльова ідейка. Та ви що, подуріли, а? На сонці перегрілися. Ну додуматися, знести паркан. Може, мені Тараса ще в хаті прописати? Та це ж тільки на весілля. Тимчасово. Значить так, паркан на цьому місці з діда-прадіда стояв. Сімейна традиція. Мам, ти ж підтримала ідею. Що? Та як же це? Та що ж це? Значить так, розмова не закінчена. Але запам'ятайте, цього паркану ніхто і пальцем не ворухне.
Що ж ви? Ви ж емігранти кляті, понаїхали, а? Скотиняки! Сьогодні, значить, фонтан, а завтра що? Хату розваляєте? Торговий центр собі побудують, а? Володимир Романович, ти що, мовчи, бо вони завтра бізнес-план намалюють. Бать, та які проблеми? От строїм заборчик і буде у Катюхи європейське весілля з армянським конячком. Мама, клянусь, вам всім супер буде. Ніякого весілля не буде, чуєте, поки я живий! Що, тату? Я хотів сказати, що це Що хочеш щастя для своєї доньки. більш за все на світі. Ти ж мрієш про Європу. Так давай вирішимо все по-європейськи, демократично. А? Хто за те, щоб знести паркан і влаштувати весілля в дворі? Бать, ти що, припух? Хто проти? Та я утримався. Підкажіть, це тут записують гурток скінхеди Поділля? Ех, ти їх виховуєш, душу вкладаєш, а вони у відповідь таку зраду. А може, нашим дівчатам наврочено? Заздрісники скрізь. Подивились своїм чорним оком. Особливо на твою. Господи, як порятувати, що робити? А нічого. Нехай женяться. Буде приклад для інших дітей. Може, порадяться з батьком перед тим, як свататись. Точно. Як я сам не здогадався. Дякую, Адамоч. Так і зробимо. Дорогенька моя Катрусенько, і ти, Франсуа, пробачте, що був сьогодні трішки нестримним, то все через важкий психологічний стрес. Щось сталося на роботі? Та не звертайте уваги. Вам треба до весілля готуватися, не проблемами старого Середюка перейматися. А ти не тримай нічого в собі, щоб потім знов не вибачатись. Ага. Коли у нас народилась перша дитинка, я почав мріяти, що колись до цієї хати будуть приходити хлопці і сватати її. Але у нас одразу буде весілля. Так і пропала моя мрія. А такий гарний український звичай. Стародавні. Я згоден. Ну, слава Богу. А я знала, що все добре закінчиться. Тепер можемо спокійно лягати спати. Я вам там постелила. Тобто, як спати? Разом? А що тут такого? Ми ж одружуємось. До весілля? До весілля наш гість не може спати у звичайному ліжку. Для нього спеціальне ложе. Я повинен спати тут? Яка традиція? Перед весіллям потрібно очиститись. Чи хтось на щось інше сподівався? О, давай. Ось так. Ось так. Ну, авек плезір. На добраніч. Хай тобі насняться солодкі-присолодкі сни. А ви тут? Ну, а як же? Буду тебе охороняти, щоб ніхто тебе не розбудив. І щоб ти нікуди. Скажи чесно, у вас з Катрусою там в Парижі щось було? А? Ну, то й во. Ну, Боже збав! ну і слава Богу. Спи спокійно, ти під надійною охороною. Франсуа, вставай. Твій сек'юріті зараз прокинеться.
Зараз це вже не потрібно. Ну, як ніч пройшла? Тільки чесно. Це було magnifique. Ну, от бачиш, а ти боявся. Ну, ти тут застеляйся, а я побіжу влаштовувати тобі сватання. На мне одежда, да, марка, да, жарко, так, музыка, тра-та-та. Бомбашит, как наркота, заставляет двигаться в скорости бета. Чому скажи своїм перцем? Заставляет двигаться в скорости бета. Бум-та-та-та-та, бум-та-та-та. В лапках танцует мокрота. В гаражах скажете, що від мене вам з цього драндулета зроблять справжнього залізного коня. Ну, давай! О, Тарас! Ти що, впізнав? Це Вітька і Святослав. Ну, вони ще коло Катрусі ошивалися. Ну, Святослав, я ще за ним з рушницею до лісу бігав, ще стріляв по ньому. Він тоді заїкатись почав. Весело було. Все, як ти порадив. Сьогодні вони прийдуть до Катрусі свататись. І не тільки вони, а усі, кого я лякав, ганяв, погрожував, усі отримали від мене сигнал «зелене світло». А, я тебе прошу. Я і тоді цих дурбеликів розігнав, і зараз через місяць розжену. Зараз головне це скороспіле весілля зірвати. Твоя правда. Пролетить сьогодні Франсуа як фанера над Яблунівкою. Усім смачного. Дякую. Я вже солодкого наївся. Ой, бать, як ти п'єш ту хімію? Ну ти ж себе тупо травиш. А що це сусіди носяться по подвір'ю з самого ранку, як перед Великоднем? Та Василь там таке дурне вигадав. Покликав колишніх хатяних женихів свататись. Гадаю, що вона передумає і залишить свого нареченого. О, так навіть краще. До місцевого ж прийде більше гостей, значить більше бабосиків заробив на весіллі. Та ні, хто її захоче. Вона ж з чорним приїхала. Так і що? Мало хто з ким куди їздить. Да, доць? Звісно. Ні, ну якби вона від француза залетіла, інший варіант. А так. Так уже все. Наш Франсуа, як то кажуть, пустив українське коріння. Я не хотів вам казати. Василь попросив тримати все в таємниці. Ні, ну тепер понятно, чого вони так поспішають з весіллям. Та там по-любому вже 3-й місяць. Ой, я ж забула, мені треба в магазин на роботу. І мені ж треба на роботу, чи то на базар. Та чи коротше. Доця! Ну що, Олесик, як я їх усіх, а? Я не дуже сподобався твоєму батькові. Та ні, просто мій тато дуже приховує свої емоції. Він в захваті. Ти впевнена? Я впевнена, що тобі треба думати, як сподобатись мені. Чи ти свататись з моїм батьком зібрався? Я думав, що в мене немає конкурентів. Я хочу тебе шлюбувати. Ні-ні. Спочатку сватання за всіма традиціями. Це буде супер. Я готовий до шаленого випробування. На руку нареченої претендують сотник Канівський Франсуа та Сулейман Кай Кубат! Шановні лицарі, пам'ятайте, козацьке весілля без відрубаної голови вважається нудним. Оголошую початок сватання!
У вас товар, у нас купець. А ти не поспішай. Спочатку давай до столу. Ось так. А до справи перейдемо пізніше. А що відбувається? Та тут таке діло. Дізнався дехто про твоє сватання і теж вирішив спробувати. Тату, в мене вже є наречений. Ну, один претендент – це не сватання, це якесь призначення на посаду. Хай доведе, що він кращий. Катрін, заспокойся. Я усіх зазватаю і відсушу. Батку, ведіть. Коли вас не треба було, не міг розігнати, а тепер де ви? Господи, ну чому він? Чому не ти? Я б тебе синком називав, а ти б мене батьком. Батько, як проїхати на Летичів? Туди? Ти дала мені свої ангельські крила. Ну я ж казав, що туди. Дякую, батько. Погнав. Над світом немов білий птах. Стій, кажу! Ну, скільки можна чекати? Де вас чорти носять? Та ні, дядько Василь, ви, походу, запізнились. Ваша Катя вже тойво. Коротше, пізно. Та і всього 22, а коли ж, як не зараз? Та ми вас розуміємо, тільки нам таке щастя для чого? Стрьомно. Чекай, ну чого стрьомно. Святославчику, я тобі обіцяю, я ту рушницю більше до рук не візьму. Заходьте. Тепер вашу Катю хіба що стрьомний Ігорчик засватає, якщо мамка дозволить. Давай. Пустійте! Застрелю! Що то за Ігорчик? А Ігорчик тут живе? А ви до нього по якому питанню? Дочку заміж видаю, от наречену шукаю. А що за дочка? Катерина Середюк, найкраща наречена звідси аж до Франції. Вона? Вона. Я Ігорчик. Сам його привів, сам за нього й сватайся. То он ти яка. Я їй сватання влаштовую. Найкращих красенів до хати привів. І от така чорна невдячність. Та Це ж мамин подарунок. Візьми ось цю, вона щербата. Доню, ну а чого ти вперлася? Та хай тато пограється в те своє сватання. Мам. Подумай сама, на що проти твого Франсуа? Оце от. Добре, нехай почнеться ваше сватання. сватання оголошується відкритим. Претенденти, сходьтесь. Стоп. Півники, ніякого криміналу в моїй хаті. Турнір з історії України. Що сказав Кривоніс після битви під Корсунем? Ідіть ви в сраку, кляті ляхи. Як таке можна не знати? В суху ласкаво просимо в сім'ю. Руки геть від мого сина! Знаєте, як це називається? Кіднепінг! Мам, я тут наречену виграв. От коли виграєш український чемпіонат з кіберспорту, тоді Женюсь? поїдеш на європейський. Відходимо. Ні, стоп, сватання відбулось. Тепер ваш син, як порядний чоловік, зобов'язаний на моїй доньці женитись. Нічого не вийде. Бо вона вибрала не мого тюльпанчика, а он того чорнобривця. Відходимо. Ага. Що? Галю! Галю, що там відбувається, Галю? Поверни мене!
Скінчилися мої світлі денечки. І звідки там мати Єгорчикова взялася? Мати, так вона ж серцем чує. Нічого, все одно, по-моєму, буде. Романович, та заспокойся вже, а? Змирися, як я колись змирився. Ти що, думаєш, Тарас бажав собі такого зятя? Да, ні за що. Це тому, що ти слабохарактерний. Хто? Ти. Да в моїй сім'ї моє слово закон. Але тут відступив. Бо дурний. Змирися, кажу. Не заважай дончиному щастю. Наші діти, вони розумніші. Вони знають, що їм треба. А батьківська порада їм не потрібна. У них є Google, комп'ютер. Діти, кажеш? А це ти вірно підмітив. Вони знають. Вони все знають. Дякую. Ей, Романович. Чим займаєшся? Зачищаю рівень від зомбі. Та ти що? Буду знати. Оце на роботі запитають, Василь Романович, як справа? А я скажу, добре. Син ідіотом росте, проте в хаті жодної зомбі. Синку, я тобі ноутбука купив, щоб ти не відставав від однолітків. А ти ж, я бачу, нічим не цікавишся. Ну, чому це не цікавлюсь? Ну, поглянь, у сестри весілля. Наречений француз. А ти ж навіть не знаєш, як там у них у Європі святкують? Тато, у них все, як і в нас. Що, і весільні обряди, і підготовка? І підготовка. А, ні, у них ще мальчишник є. Так, а ну, людською мовою. Робоча вечірка. Там ще жени з друзями дуже п'ють, а в кінці мацають стриптизерок. Ти де таке бачив? Це фільм такий, комедія. Там ще жениха зі стриптизерку застукали і весілля скасували. Оце правильно. Недаремно я оцю твою розетку спонсорую. Молодець. Тато. Займайся, займайся. Зомбі. Дорогі мої Катрусенько, і ти, зять. Пробачте за те, що був трохи нестриманий. То все від важкого стресу. Та я не гніваюсь. Проте дмешся. Татко погарячкував, бо переживає. Часу мало. Не хочеться перед Європою впасти мармизою в... Васильчику, забув, який сьогодні день? Ви це тут збираєтесь робити? А де? Ні, ми можемо, звичайно, в спальні, але там поруч Захарова кімната. А твого брата дуже дратує, коли тато сильно стогне. Катрін, це теж у вас такий звичай? Думаєш, ми ваших європейських звичаїв не знаємо? Завтра Василь Середюк для свого зятя влаштовує поробоцьку вечірку. Я згоден. А що це за чортівня? А завтра ввечері дізнаєшся. Готуйся. Ай! Щось я раніше не чула про ту поробочу вечірку. А жінкам не обов'язково про то знати. Не хвилюйся, все буде у старих подільських консервативних традиціях. В консервативних, кажеш. Ай! А як же? І Тарас навіть іде. Чим тобі не доказ, що все буде пристойно? Тарас не доказ, це твій спільник. Ой-ой-ой! І Захара з собою візьму. Навіть якщо хтось щось і захоче, то при дитині, ну сама розумієш. Ай! Чесне слово! От тепер вірю. О! Адамович, ти сьогодні ввечері зайнятий? Ну, з пранням я впорався, залишилось посуд помити та й вітальню пропилисосити. І буде вільний, а що? Влаштовую для француза проводи холостяцького життя. Ти запрошений. Ти?
ти щось робиш для свого зятя? Ага. Тю. Дійство називається «Поробоча вечірка». Погуляємо. Слухай, Романович, я б пішов би, але ти щось не договорюєш. Тому не знаю. Ну, ти хитрий лис. Нічого від тебе не приховаєш. Гаразд, це не просто вечірка. Це капкан. Я заделался королем, слышь, алло. Классно время мы проведем, слышь, алло. Давай попробуем мы втроем, слышь, алло. Сам себя я поднял. Тысячи коров, самая яркая моя. А теперь плевать, что о нас говорят. Мы топим того, кто был против, поднимем того, кто за нас. Ты была crazy, маме, я вспоминаю Майами. Малыш, пиши дяде Ваде, стучай за мозгами. Алло, давай попробуем мы втроем, слышь, алло. Стриптизерка? Ти що, з дуба впав? Де ти її знайдеш в нашому містечку? Хіба у нас мало гарних дівок? Ну, гарні, може, є, але готові роздягтись та ще й безкоштовно. Ну, це якась, може, самотня та нікому не потрібна. Василь Романович, та побійтесь Бога, що ви таке говорите? Ну, а що тут такого? Чи ти ніколи не роздягалась, чи чоловіків боїшся? То скоріше вони мене. Але соромно якось, розумієте? Оля, ну припини. Для тебе це справа на 5 хвилин, а для француза спогади на все життя. Вибачайте, але ні. Ти не спіши відмовлятись. Хто у нас гордість України? Наші жінки. От і давай покажемо Європі найгарнішу в нашому райцентрі. Скажете таке найгарнішу. А ти не прибідняйся. Не прибідняйся. Тебе природа нічим не обділила, тож на роль рокової жінки краще не знайти. Василь Романович, перестаньте, не змушуйте мене червоніти. До того ж, послуга за послугу. Пам'ятаєш, ти хотіла провести творчу зустріч того письменника? Кокотюхи? Точно, я з ним вже домовився. Я згодна, коли? Сьогодні ввечері у краєзнавчому музеї. Одяг підходящий є? Для кокотюхи? Для стриптизу. Спочатку приватний танець, а вже потім кокотюха. Як скажете. Увечері. Батку, а що ми таке важке набрали? Не переживай, то все для тебе приготовлено. Це буде щось особливе? Повір, те, що буде сьогодні, в нашій яблунівці ще ніхто не бачив. Темний, як мати ніч, тепер жоден москаль його не впізнає. Що? Гарно сидимо. Правда ж, хлопці? Ага, а ще довго. Ти поглянь, як людина веселиться. Ех, хлопці, тримав сюрприз на потім, але гулять так гулять. Шашки, доміно, голубці. Угу. Батьку, на ваш смак чорта забирай. Ні в чому собі не відмовляйте. А я піду приготую головний сюрприз. Вони думають,
думали, тільки вони сьогодні гулятимуть. Ще й назву таку придумали. Перебочі вечірки. Щоб вони там не придумали, все одно у них п'янка виходить. Кому запівашку рекомендую. А давайте за мою донечку. Да, давайте. Катруся, за тебе, за твоє щастя, за сімейне благополуччя. До дна! Щось у горлі деренчить, треба його промочить. Мам, може не так швидко? О, запомни ці слова. В шлюбну ніч пригодяться. Сьогодні можемо дозволити собі більше. У нас все-таки дівіч вечір. О, як кажуть, в столиці дівішник. Або, як сказав би мій Ашотік, тьолочник. Ну що, ти готова? Ще 20 хвилин, Василь Романович, я готова. Ну, рівно за 20 хвилин я вмикаю музику і твій вихід. Ага. Не гостре, але нормально. Наступного разу ваш рецепт візьму. А мій Франсуа взагалі не п'є. Ого, це погано. Дивись, мені до цієї сумочки ще 2 його п'янки залишилось. Де? Доця, а ну глянь, там немає щітки для шерсті. А то в мене скоро на твого Ашотіка буде алергія. Прикинь. Є. Так, ну що? Батку, коли додому, я втомився від розваг. Терпи, ще не вечір. А де Тарас? Наївся і пішов на перекур. А непогана ідея. Слухай, іди, освіжись. Давай, іди. Охолонь, розбишака. Скоро буде щось гаряченьке. Давай. Гоу, давай. Захарчику, біжи додому, поклич сестру. Скаже, що і француз на вечірку стриптизерку привів. Ого. Тато, а може ти сам Катю покличеш? Захар! Ага. Давай. Ну, благословіть. От мій Ашотік. Кавказець, гаряча кров, тестостерону повні штани. А вночі лише 2 години може. А я от з твоїм татом ніколи не засікаю по годиннику. Бо з ним треба засікати секундоміром. Тетя Галь, а ваш? Давайте вип'ємо. А давайте! Катю! О! Там зараз таке буде. Невже тато з Франсуа побились? Краще. Там зараз гола баба буде. Хто буде? Українки з давніх давен вважалися найгарнішими у Європі. А чому? Ти скажеш, звичайно, усьому винна ваша інквізиція. Але ж скільки часу пройшло. А от ми свято плекаємо наш генофонд. Та дай хоч слово сказати. От ви у себе там на заході дивитесь на наших дівчат, як коти на сметану. Згоден? Згоден. Катрін сподобалась не лише мені, але і усім моїм друзям. О, ти саме вчасно. Сідай. Ап.
Раз, два, три. Відчиніть, Василь Романович! Я зараз! Відчиніть, Василь Романович, вже час! Ти чого закрилася? Я нічого не закривала. Давай швидше, всі чекають. Секундочку. Окей. Василь Романович, можете мені допомогти? А що там таке? Та, поки вас чекала, корсет розв'язався. Та хай йому, я ж в цьому не Та розбираю. просто тяніть. Так? Сильніше. Так, добре! Тугіше, Василь Романович, тугіше! Ах ти ж ти пес. Сонечко, я все поясню. Душевно. Галю, ну може досить. Ай, ти наказаний, Середюк. Мам, вже пізно. Може, пора спати? Комусь пора спати, а комусь треба працювати. Я проконтролюю. Чесно. Добре. І посуд нехай помиє. Катруся, я знав, що якщо хтось мене підтримує, то це будеш ти. Тату, нам треба серйозно поговорити. А, то ти не заступитися прийшла. Я бачу, як ти мене любиш, як ти піклуєшся. Я дуже це ціную. Але я думаю, тобі вже варто заспокоїтись. От зараза. Червива попалась. Послухай, я люблю Франсуа по-справжньому. Повір, твоя донька щаслива бути разом з ним. І що в ньому такого? Він такий романтичний, такий дбайливий, чуйний. Я такого зустріла вперше в житті. А те, що він не зовсім такого кольору, як ми з тобою, хіба це важливо? Катрусю, ти скажи мені тільки одне. Ти дійсно хочеш бути йому за дружину? Так, дуже хочу. Значить, так і буде. Ну що ж, тато змирився, але не заспокоїться, поки не влаштує для своєї доні краще весілля на Поділлі. Повний борщ. Я подумала, що це за весілля без картопляників. Нічим не можемо допомогти. У нас на цю дату вже є робота, у мера онука хрестина. Ну, ви ж бачили, якого нареченого дочка привела. Ну, у мене в очах потемніло. Розум затуманився. Я був у стані афекту, мене б любий суд виправдав. Назарчику, а попроси свого знайомого не зривати нам підготовку до Дня хлібороба. Василь Романович, нам нема більше про що говорити. Ідіть собі, святкуйте, а нам треба нашу шароварщину репетірувати. Ну, вибачайте. Творчих вам успіхів. Дякую. Будемо викручуватись самі. Зекономимо гонорар і райдер. Чекайте, чекайте! Ви що, збираєтесь виконати наш райдер?
Ми згодні. А як же Христина умер? У кого райдер, в того і свято. Картки приймаєте? Василь Роман. Вдруге таке не пройде. Фотографуй картку. Швидше виставляйте той посуд. Музиканти підключились? Стоп! А це що таке? Ти ж казав, що коньяк буде ваш. Це і є наш. Мамою клянусь. Все чесно. Ти що, хочеш на моєму святі людей цим шмурдяком потруїти? Нормальний коньяк є? Бать, в чому проблема? Є французький. Ну, 500 гривень пляшка. в принципі, і наш коньяк непоганий. Ставте. Василь Романович, музиканти на місці. Молодята після фотосесії одразу їдуть до нас. Значить, у нас все готово. Так, у нас все готово. Значить, зустрічаємо молодят, посипаємо рисом, батьківська промова і реєстрація шлюбу. Чия промова? А ви не готувалися? Хто? Я? Та я експромтом таку промову скажу, що її в книжках напишуть. Мені підготовка не потрібна. Дорога моя Катруся, і як же тебе назвати? О, мій дорогий зять. Дорогий. Ні. Чи дорогий, чи дешевий скажуть, що нетолерантно, що работоргівля. Як же тебе назвати, ну? І... О, мій афроєвропейський зять. Афроєвропейський. Ага. Ось вам і расова нетерпимість, Василю Романовичу. Ласкаво просимо до санкційного списку. Ну звідки він взявся на мою голову? Що я не так зробив? Тату, Катя дзвонила, вже їдуть. Так швидко? Хай ще погуляють. Цей, може тобі промову в інтернеті знайти? Що? Щоб я, Василь Середюк, займався плагіатом? Та ніколи, це ж додуматись до такого. Ганьба! Так, як же він мені тоді показував? Тут треба написати Гуєл. Гуєл. О, так, про що ж тебе запитати? Про любов? Треба неодмінно сказати про любов. Так, і щось про наречених. Katrин spodobala sneriši meni, ale i usím mojim друзям. Катрин, супер. Катрин good. Сонечко сяє, амур бонсуа, до шлюбу готовий козак Франсуа. Нареченому тепер недовго чекати. Батько буде рідну доньку заміж видавати. Ой, летіла пташка, бігала корова,
Зараз буде молодятам батьківська промова. Василь Романович, промова. Пора. Пора. Захар! Стояти всі! Я рятую свою доньку, а твоє весілля скінчилось. Тату, ти що? Василько, кинь рушницю, чи застрелися? Назад всі! А ти пішов! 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 Заспокойтеся! Татку, заспокойтеся! Полися, бо я тебе навіки заспокою! Я знаю, чим ти займаєшся! Чув? Потвора! Так, я це сказав! Пішов! Пішов! Туди! Давай! Привіт, це Франсуа Крейзі. Я в Україні і мене взяли в заручники на власному весіллі. Правильно, так і скажи своїй банді, нічого не вийде. Я її врятував, а те, що ти від неї хотів своїм аборигенам, сам робитимеш, ясно? Татку, притулити треба тут. Супер! Отак інколи закінчується весілля в Україні, навіть не почавшись. Доню, колись ти мене зрозумієш, якби ти знала, чим цей Франсуа займається. Я знаю про нього все. Він майбутній лікар, екстремал, відеоблог. Ага, бачу я їхнього те відео. Мені такий екстрим не треба. А ось і кавалерія. На українське весілля завжди приходять непрохані гості. Увага! Говорить полковник Попадюк. Терорист Середюк. Відпустіть заручника, складіть зброю і виходьте по одному. Поки не почався штурм, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Справжній екстрим, справжній хардкор. Я не терорист! Терорист Середюк. Я з терористами переговорів не веду. Здавайтеся і відпустіть зятя. Не знаю я ніякого зятя! Весілля не було і не буде! Ти ж мені слово дав! Нічого не знаю, нема у мене ніякого зятя! Це в тебе доньки більше немає! Що ти сказала? Ти що чув? Або ти нас благословляєш, або... Це Україна, і це моє скажене весілля. Лариса Михайлівна, ну що? Обширний інфаркт і терміново потрібна операція. Так робіть її. Жартуєте? Це звичайна районна лікарня. Із хірургів тут лишилась тільки адреса Амосова 3. Що взагалі нічого не можна зробити? Ні, ну щось можемо. Отець Євлампій! О, божечки. Та не переживайте, ми його дуже гарно відспіваємо. Ми в Україні найкращі. Я такого навіть в кіно не бачив. Спецназ, стрілянина. Я б нахезав у штани. Виходить, ти отримав той адреналін, за яким їхав? Так, тут взагалі класно. В інтернеті про Україну пишуть брехню. Тут майже все як у нас. Ось, і лікарня є. Все, Жанна, бувай. Франику, їдемо за твоїми інструментами. Зробиш татові операцію. Катрін, це неможливо. Але чому? У тата інфаркт, а ти кардіохірург. Завжди, я ще не кардіохірург, я учень кардіохірурга. Звісно, кілька разів я асистував професору, але тільки подавав інструменти і все. Ти ж казав, що сам робив операцію. Так, робив, жабі. Але жаба не вижила. Кохана, це заборонено. В цій лікарні повинен бути спеціаліст. Ти найкращий кардіохірург в цій лікарні. Тільки ти можеш це зробити.
Олего, я тебе дуже люблю. Але це дуже неможливо. Це величезний ризик. І це ти говориш про ризик? Ти, Франсуа Обомеян? Той, кого весь Париж знає під прізвиськом Крейзі? Ризикни не заради лайків, а заради мене. Вас заарештовано, Василь Романович. Мене за що? Захоплення заручника, замах на вбивство. Ваші справи тютю. Ви що, нічого не пам'ятаєте? І те, що у вас був серцевий напад. Василь Романович, щось ви так рано? Ви ж тільки аванс дали. Що ви робите? Заспокойтеся, товариш Тамада. Розберемося. Може, він симулянт. О, слава Богу. А то я вже з гонораром попрощався. Так я в лікарні. А я думав, це мене Галя до самогонного апарату підключила. Ну, хоч пам'ятаєте, що життя вам врятував громадянин Франції Обомеян ФЖ. Васильчику, тебе вже погодували? Рідненькі ми. Все добре, все гаразд. Перепрошую, але не зовсім. Дременути хотів. Галю, чекай. Мене заарештовано. Кажуть, якось заручники взяв. А це, між іншим, тероризм. О, Господи. Та що ви таке говорите? Це Василь Середюк, директор краєзнавчого музею. З нього терорист, знаєте, як скоровий мотоцикл. А моє керівництво так не вважає. Я завтра в область їду. Орден вручатимуть. Отак буде. Та ви заради якоїсь залізячки хочете хвору людину до тюрми запхати? Заспокойтесь, шановна. Ніхто його зараз не посадить. Тільки після одужання. Перепрошую. Яке захоплення? Де заява? Ви що, знущаєтесь, пане Обомеян ФЖ? Ви ж самі у нього були в заручниках. Він погрожував вас вбити. Ніяких погроз я не пам'ятаю. А? Захоплення не було? Це розіграш. Знаєте, ви хоч іноземець, пане ФЖ, але з себе дурачка я робити не дозволю. Весь райцентр бачив, як стався терористичний акт. Хто бачив? Катрін? Мама? Є покази інших свідків. Немає ніяких показів. Але... А в мене є відео.
Voilà. Всім лягти вартяками вниз! Полковник, у нас собі не показують. Погана прикмета. Де той терорист? Я зараз в ньому дірку зроблю. Позаду вас. Ага! Попався, паскудник! Хто стріляв без команди? А це тільки на французьких телефонах можна дивитися. Чи у нас в обласному управлінні також побачать? Зрозумів? Здоров'я. Гірко молодим. Дякую. Синку. Ти вже вдруге мені життя врятував. На здоров'я, батьку. Тато, одужуй швидше. Тобі ще у нас на весіллі танцювати. Благословляю вас. Дітки. Шановні гості, попрошу хвилинку вашої уваги. Сяє сонечко, вертиться земля, напутнє слово батько промовля. Коли я вперше побачив свого майбутнього зятя, я готовий був крізь землю провалитись. Невже у мене буде чорний зять? Тату! Я боявся. А що люди скажуть? Ми, українці, цього боїмось найбільше. Тому і живемо нещиро. Намагаємось сподобатись комусь. А потрібно радіти життю, такому, яким воно є. І дивитися глибше. І тоді ми побачимо, що неважливо, якого кольору людина. Важливо, що у нього хоробре серце, золоті руки, і що поруч з ним моя донька щаслива. А що ще потрібно люблячому батьку? Що можна сказати після таких слів? Гірко нашим молодим! Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день, і не передасть жодна із пісень. Як тебе люблю, як кохаю я. Це найкращий день, тому що ти моя. Хочеш почути цікаві тости, урочисті промови? Тоді став лайк і підписуйся на мій канал. Василь Крейзі Середюк. Я щасливий, я танцюю. Я щасливий, я співаю голосно. Я тебе цілую. Міша, ти знаєш, що це таке? Це називається райдер. Що там написано? 5 зірок. А тут скільки? Максимум 3. Поміняти. Знову тошнить? Та я сьогодні вип'ю чи ні? А ти вже чого такий кислий сидиш? А що робити? Хвалився мені зять, що вони дитину назвуть або Армен, або Гейм. Що може бути гірше? А мені
Франсуа пообіцяв, що першу дитину назвуть Анна на честь княгині. Григорій на честь сковороди. Григорій Обомаян. Звучить. Гарні у нас діти. За їх здоров'я. Шановні гості, дорога родина! Слово має Яна, хранителька святилища знань. Це все заради Котюхи. Це найкращий день, це найкращий день. І не передасть жодна із пісень. Як тебе люблю, як кохаю я. Це найкращий день, тому що ти моя. Мамо, знайди собі роботу, бо я знайшов своє кохання. Це найкращий день мого життя. І назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений. Ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день. Батьку, на Київ правильно їду. Ага. А що сталося? Та тут таке діло. Це найкращий день мого життя. І назад не треба вороття. Я люблю тебе, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день. І не передасть жодна із пісень. Як тебе люблю, як кохаю я. Це найкращий день, тому що ти моя. Це найкращий день мого життя. І назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений. Ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день. І не передасть жодна із пісень. Як тебе люблю, як кохаю я. Це найкращий день, тому що ти моя. Быстрее. Де би тобі не була, все одно тебе знайду. Як ти мене не питай, я скажу тобі чому. Полюбила я тебе, поміж нами є зв'язок. Що так важко пояснити, лап не безстав. Тебе не можу я забути, пісня на повторі. Твоє обличчя випливає хвилями моїми. В нашій сім'ї кохання пром-пром-проміль. Проминуть ці дні, без твоїх проминь. Стало так сумно мені, на душі холодно. Промайнуть ці дні, від смутку я втомлена. Мені без тебе проминуть, не проміняла ні на що боюсь я. It's crazy wedding. А що таке? Що? Ти ніколи не рвав рубашку на лінії? Гірко? Ну це не нам. Пром-пром-проміль.